Він 6 років грає на скрипці, був курсантом Академії Міністерства внутрішніх справ та має диплом бакалавра з правознавства. Проте своє життя тісно пов'язав із музикою. Тарас Тополя – фронтмен українського рок-гурту «Антитіла», громадський діяч та небайдужий українець. Я своїм прикладом намагаюся переконати, що варто залишатися тут і не тікати. Мета нашої зустрічі і тема, якою ми будемо обговорювати, це наше майбутнє в Україні. Власне, навколо цієї теми я буду відповідати на всі питання, які мені будуть ставити. Не обмежуватимуся лише цією темою, будемо говорити і про інше. Молодіжний проект «Юрепорт» в Україні існує лише рік, та він не оригінальний. Подібні проекти існують у 30 країнах світу. Суть «Юрепорту» – моніторинг думки молоді в суспільно важливих питаннях. Ми почали теж з такої думки, як зробити так, щоб почути думку всієї молоді, які не є активними. І суть проєкту доволі проста. В щотижневих смс-опитуваннях на суспільно важливі теми. З нами співпрацюють всі міністерства, які мають відношення до молоді. І ми можемо прямо їм говорити, що вони мають зробити, щоб молодь в Україні жила краще. Майже 2 години відомий музикант відповідав на питання хмельницьких студентів. Йшлось здебільшого про суспільно важливі теми. Всі ми якби є поокремо егоїсти, а коли ми збираємося разом в певний соціум, ми якби повинні адаптувати свій егоїзм до інших людей. І от волонтерство – це як по-простому така спроба і, в принципі, досить ефективний інструмент виживання окремих егоїстів в рамках загального соціуму. Тому що сьогодні я допомагаю тобі, сьогодні щось я віддаю тобі, я можу розраховувати, що ти мені завтра допоможеш. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.